Тому що сьогодні ми проголосували обласний бюджет, на днях там, да, проголосує міська рада ще свій бюджет. Сьогодні були районні бюджети по районам, також голосувалися, ну, приймалися і так далі. І це саме є той перехідний період, який мав би піти, і він пішов. І це було дуже ключове питання для Херсонської області, те, що обласна сесія сьогодні відбулася, і бюджет був прийнятий. І той ажіотаж, який був навколо сьогоднішньої сесії, там почалося те, що там не пускають до громадськість, там те, що якісь провокації лунали, ті демарші відповідно партії цієї комуністів, да, яка в сьогоднішніх реаліях, коли всім очевидно, що наша країна, да, обороняється від агресії Російської Федерації, вони нам кажуть про те сьогодні, що це є громадянська війна. Ну це обман. Це спроба популізму на такому важливому для всієї країни, ну, болючому питанні. І відповідно це знайшло своє обурення і в громадськості, і, знаєте, відповідно. І коли ти дивишся так зі сторони, от ви кажете моє враження, то я це, ну, бачу, це, що, знаєте, як по сценарію. Одні кажуть про те, що вони їх там не допустили громадськість там так далі. Да? Це один, якби, да, такий, такий блок. Інший блок стають, причому обидві групи радикально проти, ну, проти налаштовані, да? Один проти одної, але інша група встає і заявляє про цю громадянську війну і так далі. І тим самим більше підбурюючи тих. Да? І коли ти це зі сторони дивишся, то бачиш, що, ну, хтось намагається. Хтось намагається грати на цьому, як на піаніно, і, ну, дякуючи Богу, всім вистачило здорового глузду не до кінця повестися на ці провокації. Сесія відбулася, бюджет був прийнятий сьогодні. Який він? Чесно, для мене особисто це взагалі питання 15-те, тому що він мав бути прийнятий, і ті доходи, які сьогодні мають залишатися вже в обласному бюджеті, в районних бюджетах і в місцевих бюджетах, щоб вони вже тут залишалися, щоб вони адмініструвалися, і саме головне, щоб ми бачили розрахунок на майбутнє.